Шановні земляки, ми знову зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка звалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника смілянина Кравченка Сергія Віталійовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, світ української нації. Сергій Кравченко служив солдатом, сапером відділення інженерно-саперного взводу 2-го аеромобільного батальйону військової частини Збройних сил України. 8 березня 2024 року загинув біля населеного пункту Луганської області під час виконання бойового завдання. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Кравченка Сергія Віталійовича. Шановні присутні, сьогодні знову зібралися сумної нагоди, щоб віддати шану герою, який загинув, захищаючи нас з вами. Молода людина, якому ще жити і жити, творити, але на війні не буває без втрат. Дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним, знайомим, друзям загиблого, нам міцного здоров'я і найскорішої перемоги. Дорога родина, шановна громада, біль і ще раз біль і смуток, вкотре прийшли в нашу громаду. Сьогодні ми зібралися в цьому храмові, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, нашому землякові, молодій людині, якій ще жити, творити, виховувати дітей, але він прийняв єдине вірне для себе рішення – піти захищати нас з вами. Немає слів для втіхи батькам, сестрі, брату, дитині. Всім друзям і знайомим, хто знав світлу людину, Сергія, я особисто також знав. Від імені міського голови Сергія Нанка, всієї смілянської громади, висловлю найщиріше співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні! Запрошуємо всіх присутніх разом помолитися зі священнослужителем нашого міста. А нашого Творця, якщо хочеш, щоб тобі було прощено, то прости і ти.
Найбільшим благом, найбільшим даром на землі є дар життя. Це є найбільше добро. І найбільше зло на землі – це є відняття життя. І ось, браті і сестри, ми порівнюємо. Адам і Єва було їм добре в раю. І ось ми порівнюємо. Путін – керівник держави величезної. Величезні ресурси, необмежені, працюй, вдосконалюйся, роби благо своїм людям, своєму народу, і ти дійсно увійдеш в історію. Але що сталося, браті і сестри? Захотів стати як Бог, захотів управляти людьми, народами. І почав творити найбільше зло на землі. Це забирає людське життя. І кожне життя українця і українки, воїна і простих мирних людей – це на його совісті. І тому, браті і сестри, ми у сьогоднішній день пожинаємо оті страшні плоди. Але ми знаємо, знову ж таки, я вам нагадую, що Бог є любов. І ми не знаємо Божого провидіння відносно кожної душі, яку Він створив для вічного життя. Так само, як і не знаємо провидіння відносно воїна Сергія, душу якого ми сьогодні провожаємо у світ інший, у світ духовний, у світ загробний. Можливо, оцією смертю він спокутував якісь гріхи і заслужив Царство Небесне, заслужив того вічного блаженства. І тому правда, браті і сестри, нам не зрозуміли провидіння Боже відносно інколи народів, в даному випадку українського народу, і відносно кожної людини, зокрема, в даному випадку воїна Сергія. Але ми знову ж таки надіємося на те, що, як і у всіх народів було, як у біблійній історії, якийсь період Господь попускає, а потім милує, потім дає добро, добробут, і народ знову проживає. Тому, браті і сестри, не забуваємо, ми вступаємо у Великий Піст. Намагаємося поститися, це наша жертва, це жертва нашого життя. Це якась буде наша маленька частинка внеску для нашої перемоги, перемоги всього українського народу, для пам'яті таких воїнів, які віддають своє життя за нас. Тому що вони дійсно віддав, зокрема Сергій віддав найдорожче – це своє життя. А такий подвиг, казав Господь, є найбільшим на землі. І тому ми сьогодні можемо сміливо сказати йому так: «Царство небесне тобі, сину, бо ти віддав життя своє за Україну. Амінь».